коштовностей можна розказати про різні речі. Сьогодні говоримо про кохання. Тут фантазія людей така багата, творча уява. А тема така широка і глибока, що це просто океан. Тому сьогодні ми зупинимося лише на одному символі. А якому символі? От коли я сказала кохання, який символ прийшов на думку? Я думаю, більшість з вас згадали ось цю форму серця. Вона дуже давня. От у музеї історичних коштовностей України в третьому залі є дві прикраси у формі серця. Але що тоді, в ті часи люди вкладали в цю форму, що вона тоді для них означала? Про це сьогодні поговоримо, а також про те, як ця форма серця втілена в ювелірному мистецтві. Ну, існує три основні версії про те, чому саме це ми вважаємо символом кохання. Перша версія – це версія 20 століття. Автор версії – викладач із Вірджинії, звати його Галдіно Пранзароне. Він вважає, що ця форма нагадує жіночі сідниці. І приводить як обґрунтування версії тип зображення Афродіти, Афродіта Каліпігос з відкритими сідницями. Як на мене, ця версія недостатньо обґрунтована. Просто вона сподобалась спільноті, поширилася і стала своєрідним мемом. Ну, якщо перша версія, так би мовити, анатомічна, то друга версія ботанічна. І пов'язана вона з рослиною, яка називається сильфією. От на екрані подібна до сильфії рослина, адже зараз вона не росте, вимерла така рослина. Так ось, чому його зображували навіть на монетах міста Кирена, де він ріс, це територія Північної Африки. Бо сильфій, за свідченнями античних авторів, лікував там майже не від усіх хвороб. Ну, і одна з монет Кирени має таку форму, як ми зараз розуміємо, форму серця. Чому? Ну, вона віддалено схожа на плітко-коробочку сильфі. Не дуже схожа, як ми бачимо. І знову таке питання, до чого тут кохання? Сучасні інтерпретатори наводять цитати з Павсанія, Катула, намагаючись переконати в тому, що рослина використовувалася як контрацептив. Але, на мою думку, тут ми теж стикаємося з сучасними інтерпретаціями. Як на мене, найточніша, найбільш вірогідна версія про те, що оця форма – це листок плюща. І знову виникає питання, а до чого тут кохання? Бо цей плющ пов'язаний з богом Діонісом. Коли зображували Діоніса, то він часто був у вінку з листків винограду плюща, а його тирс, ну такий дерев'яний жезл з шишкою на кінці, був оповитий виноградом і плющем. Діоніс – бог хаосу, пристрасті, то, можливо, тому пов'язують його атрибути з символікою кохання. Але тут є ще один момент – історія власного кохання Діоніса. Ну, ви знаєте, що Аріадна врятувала Тесея, дала йому нитку, вивела із лабіринту, але Тесей її покинув. Діоніс знайшов красуню у вічі, закохався, вони побралися. І ось часто є таке зображення весілля Діоніса і Аріадни. І одне з цих зображень є на прикрасі, яка експонується в 9-му залі Музею історичних коштовностей України. Ви бачите, як Діоніс одягає на голову коханої вінець. За легендами, цей вінець потім став сузір'ям на небі. Зараз ми не будемо проводити паралелі між Діонісом і Христом, але цікаво, що з нової, періоду нової ери символіка серця почала бути пов'язана із Ісусом Христом.
виник навіть культ священного серця, сакрікюр, якщо пам'ятаєте, навіть такі храми побудовані. Так ось, в ювелірному мистецтві це теж знаходить своє втілення. От ви бачите роботу Захара Бебешка, це сучасний ювелір зі Львова, і тут ми відчуваємо вплив цього культу святого серця. Поряд з релігійним значенням серце залишалося символом кохання. Погляньте на весільну каблучку 16 століття. Вона знаходиться в колекції музею Вікторії Альберта. Тут є мотив «mani in fede», тобто рукостискання. Мотив прийшов з Італії, був популярним символом кохання, і він розвинувся, як тут видно, руки тримають серце. Ця каблучка цікава ще й тим, що складається з кількох шинок. Така складна конструкція має назву «гімель». Там читаються написи. Це все дуже цікаво, але я думаю, про каблучку «гімель» і теж ми поговоримо в наступних відео. А ось іще одна світська прикраса з зображенням серця. Брошка 17 століття з колекції музею Вікторії і Альберта. Рубінове серце пронизують діамантові стріли. Ми часто зустрічаємо символ серця і в сучасному ювелірному мистецтві. Наприклад, український ювелірний дім «Сова» в колекції «Фола» пропонує серце з деякими анатомічними ознаками. У братів Кочутів, ювелірів з Ужгорода, сама шинка трансформується в серце. У Оксани Селізньової, майстрині з міста Рівне, в прикрасах дуже важливе значення кожного каменю. До речі, ми вже домовилися з Оксаною про зустріч на каналі. В її роботі «Танець кохання» використаний рожевий кварц. Як пояснила Оксана, цей камінь оберігає родину від зрад, негараздів, від лиха, взагалі зміцнює кохання, і в неї два серця сплетені в одне – чоловіче обіймає жіноче. А в світовому ювелірному мистецтві ХХ століття, я думаю, найцікавіше тему серця розкрив Сальвадор Далі. Так, він був не лише художником-сюрреалістом, а ще і ювелірним дизайнером. Зараз без коментарів подивіться на унікальну брошку. Я думаю, теж в наступних відео я зроблю ролик про Сальвадора Далі, про його прикраси. І тут ви бачите, яка вона жива брошка. Зробив він її для коханої Гали. Зберігається вона зараз в Фігерасі в Іспанії. Ось така вона форма серця. Проста і водночас складна. До теми кохання ми повернемося ще не раз. А я дякую вам за увагу. Бажаю творчого натхнення. І зустрінемося на каналі «Мови коштовності».